Франківські ФОПи отримують допомогу з міської казни. За оформленням виплат можуть звертатися впродовж червня. Зробити це можна у ЦНАПах міста чи територіальних підрозділах і сільрадах. Допомога бізнесу, який не працював на період карантинних обмежень. Рішення про карантинну допомогу місцевому бізнесу виконавчий комітет міської ради прийняв 20 травня. І це виключно ініціатива франківських посадовців. В області ми єдине місто, яке прийняло рішення доплачувати підприємцям ці карантинні виплати. Ми розуміємо, що наш бізнес був в достатньо важкій ситуації, 6 тижнів не працював. Тому підприємці мають можливість з сьогоднішнього дня, з 1 червня, зареєструватися і щотижня ми будемо виплачувати допомоги. Ми десь маємо статистику, більше 6 тисяч підприємців фізичних осіб зможуть отримати допомогу з міського бюджету. Зареєструватись можна у всіх центрах надання адміністративних послуг, а також сільських рад, які виконують обов'язки ЦНАПів, і отримати цю виплату протягом певного періоду часу. З 1 по 30 червня франківські підприємці можуть звертатися за оформленням виплат з міської казни. Все необхідно можна зробити у ЦНАПах Івано-Франківська чи територіальних підрозділах або через електронні послуги. Порядком передбачено, що підприємці та їхні працівники мають звертатися через ЦНАП з заявою про отримання такої допомоги. Заява є встановленого зразка розроблена, і до заяви додається копія паспорта, додається довідка про присвоєння ідентифікаційного номера. Для фізичних осіб підприємців потрібно ще довідку з єдиного реєстру, що вони внесені, для працівників найманих такого документу не потрібно. Також надається довідка про банківські реквізити, про рахунок відкритий у банку, і також обов'язкове підтвердження, це банківський документ, яким підтверджується отримання виплати 8 тисяч гривень з державного бюджету. Розмір виплат для ФОПів – 2 тисячі гривень, для найманих працівників – 500. Щоправда, одна з вимог – це дотримання доплати у сумі 8 тисяч гривень із державного бюджету.